повертаємося у студію програми «Добрий ранок». Привіт всім, хто до нас доєднується. Ну, зараз ми будемо говорити про толерантність до нацменшин у львівських засобах масової інформації. В нас в студії вже є Марина Довженко, регіональна координаторка Інституту масової інформації, оглядачка «Детектор медіа». Добрий ранок. Ну, ми знаємо, що ви аналізували львівські медіа на наявності та на наявність там мови ворожнечі. От, власне, що таке мова ворожнечі? Ну, мова ворожнечі, якщо так загально говорити, це ті наші висловлювання або якийсь контент будь-який, візуальний чи аудіо, який може підсилити певні негативні стереотипи або негативне ставлення до представників етнічних груп. І от, власне, яка ситуація з львівськими медіями? Наскільки ця мова ворожнеча поширена? Ну, скажімо так, ми аналізували контент не лише в львівських медіа, але й в 10 регіонах. Поза як нас в Інституті масової інформації є представники в 10 регіонах. І ми кожен аналізували цю ситуацію в своєму. І потім змогли підбити якісь такі загальні підсумки, щоб подивитися, який там регіон є більш толерантний, який регіон є менш толерантний. І от по Львову ситуація насправді, ну, десь подібна, як і по всій Україні. В загальному у нас не дуже велика кількість нетолерантності щодо етнічних груп. Якщо так говорити по цифрах, то ми проаналізували контент протягом тижня, власне, в серпні місяці, і виявили, що матеріалів щодо етнічних груп дуже мало, та це десь близько відсотка. І от з цього відсотка близько 20% це, власне, матеріали з мовою ворожнечі. От, власне, як вона проявляється, наприклад, у львівських медіа, так, оця це 20% нетолерантності? Ну, насправді, питання просто в тому, що у нас є певні етнічні групи, які традиційно викликають, скажімо так, не дуже позитивну реакцію у медійників. Переважно, звичайно, це ромська національність, але, звичайно, є і інші приклади. І, власне, мені здається, що велика проблема в тому, що у нас медіа дуже часто орієнтується на запит суспільства. І поза як суспільство у нас не є кришталево чисте в цьому плані, та? Тобто суспільство є доволі нетолерантне, то подібні матеріали, вони є, як то кажуть, клікабельними, та? Ви, скоріш за все, поширите якусь інформацію в соцмережах, яка вас схопить заживе, яка викличе якусь емоційну реакцію, аніж щось таке, що, в принципі, ви прочитаєте і одразу забудете, та? Тому оці матеріали з заголовками про те, що цигани там грабують на вокзалі і так далі, і так далі. От нещодавно був приклад, буквально в серпні, та? Про те, що дві жінки, вочевидь, ромської національності, напали на дівчину в центрі міста, це зазняли, власне, на відео, виклали в соцмережі. Чимало львівських медіа зробили з цього новину, і це поширювалося дуже активно в соцмережах, поширювалося простими користувачами, для яких це було цікаво, для яких це було дуже от так от атракційно. Тому тут ми можемо говорити про те, що медіа дуже часто самі грають на подібних інтересах своїх читачів і поширюють подібну інформацію. От, власне, як повинні діяти медіа? Чи не поширювати взагалі таку новину? Чи проблема полягала в тому, що вони її подали некоректно? На мою думку, є такий момент, що медіа мають не лише інформувати та про те, що є навколо нас, але і вносити таку, знаєте, нотку виховання. Якщо медіа пише про якісь події толерантно, спокійно, без нервів, без зміщення акцентів, відповідно, читачі рано чи пізно привчаються до подібної реакції. Та? Але якщо медіа починає кричати з заголовків про те, що цигани б'ють наших людей в центрі міста і так далі, то, вочевидь, читач також буде дуже дражливо ставитись до цієї теми. Тобто, на мою думку, задача медіа – бути максимально спокійними і максимально коректними в цій ситуації. То, чи коректно буде, скажімо, просто подати інформацію. Нас завжди навчали на факультеті журналістики, потрібно взяти інформацію і її перенести акуратно, от такою, як вона є. Саме акуратності медіа дуже бракує. Як правильно, от ви кажете, що заголовки про те, що цигани грабують людей на вокзалі там, чи в центрі міста, як правильно цю новину подати з вашої точки зору, наприклад, заголовок? Ну, скажімо так, я би говорила про те, що дуже часто мова ворожнечі, вона відображається в тому, що ми якийсь негативний досвід з приводу однієї людини переносимо на всю її етнічну групу. Та? І тому мені здається, що це не зовсім коректно, тому що не всі роми ведуть якийсь кримінальний спосіб життя, ведуть якийсь негативний спосіб життя. Та? І це не дуже толерантно і не дуже коректно, якщо ми всю нашу негативну реакцію переносимо на цілий народ. І це призводить насправді до дуже негативних наслідків. І більше того, воно підживлює ці стереотипи, які у нас є. Тому я би говорила про те, що відбувся напад, що зафіксовано напад, але
хіба би, можливо, десь в тексті, звичайно, би згадала, можливо, про те, що це, власне, нападницями були жінки певної, представниці певної національності. Але, знову ж таки, ми про це можемо судити лише з нашого уявлення, і конкретної інформації надати не можемо, правильно? Тому тут, мені здається, є той момент, що ми дуже часто свої стереотипи переносимо на те, як ми пишемо новини, як ми подаємо інформацію. От, власне, про ці стереотипи та про це сприйняття в повсякденному житті посеред людей, які з вами спілкуються, ейджизм, сексизм, нетолерантність до нас меншин, наскільки часто вони зустрічаються? Серед людей, готуючись до ефіру, знайшла одне дуже цікаве опитування. Минулого року фонд Деменініціативи проводив опитування по всій Україні і, власне, опитали людей, наскільки вони вважають, що мають бути обмежені права ромів і права представників ЛГБТ-спільноти. І от, власне, 47% українців вважає, що в тій чи іншій мірі права цих груп мають бути обмежені. Тобто, про що ми говоримо? Що половина українців чесно визнають, ми хочемо обмежити людей, тому що вони не такі, як ми. І наскільки ця статистика різниця, скажімо, від європейських країн? Чи є якісь такі дані? Тут я не скажу, тут я точно не знаю. Але мені здається, що в європейських країнах також є певні свої проблеми, які зумовлені, зокрема, тим, що там є велика кількість мігрантів. І наскільки я знаю, що в Європі є певні, скажімо так, групи, які дуже негативно ставляться до мігрантів, власне, до цих процесів. І висловлюються про це активно, і є певні медіа, і політичні сили, які, власне, про це говорять дуже відкрито. Зважаючи на ваше дослідження того, що пишуть засоби масової інформації по всій Україні, чи можна сказати, що, в принципі, журналісти не є тим, скажімо, джерелом розпалення якоїсь ненависті? Тому що мені здається, що все ж таки найбільше ця мова виражається саме в соцмережах. Там люди не добирають слів, там вони грубо висловлюються, і там теж пишуть матеріали, і там лонгріди, і так далі. Для видання позитивно і читабельно, коли колонка є якась така яскрава, та? Коли блог є такий, що викликає обурення і бажання його поширити. Бо чому ви поширюєте контент? Він вас чіпляє емоційно. Навряд чи вас емоційно зачепить якась суха статистика. Та? Скоріш за все, вас зачепить щось таке, що вам відгукнеться в вашій голові та в вашому серці. І, вочевидь, ви перепостите те, що буде, можливо, виходити дещо за рамки, та? Але буде цікавіше. Тому, мені здається, тут питання навіть не в журналістах, а в тому, що є загальна певна редакційна політика медій, які толерують певну нетолерантність, будемо так говорити. А це, до речі, з метою отримати більше відвідувачів на сайті, чи з якихось, можливо, особистих причин? Я думаю, що відвідувачі на сайті, поширення матеріалів в соцмережах – це також причина. Але також можна сказати, що є певною причиною, є редакційна політика видань. Тому що є у нас видання, і онлайн-видання, і друкові, які, власне, на оцій скандальності, на такій певній жовтизні тримають свою аудиторію. Та? І не будемо називати, можливо, конкретних назв, конкретні видання, але у нас є видання, які мають шалені тиражі саме тому, що заголовки та і самі тексти далекі, скажімо так, від стандартів, і там дозволяють собі і журналісти, і коментатори певну нетолерантність, гостре слівце, якісь такі порівняння на межі фолу. Та? Тому тут будемо говорити, що люди це купують і розуміють медіа, що це продається. І таким чином це таке замкнуте коло, з якого вийти потрібно лише застосувавши якусь таку силу волі і розуміння, що працювати все-таки потрібно по стандартах. Чи було колись у вас таке, що ви за собою зауважували, можливо, як журналістка або просто як людина в повсякденному житті, що ви відчуваєте агресію, наприклад, до нас меншин або до чогось інакше, вам потрібно було приборкати це в собі, як ви з цим працюєте? Я іноді ловлю себе на якомусь мимовільному, знаєте, використанні якихось слів, яких не варто використовувати. Іноді це буває, але я думаю, що це спричинено тим, що ми насправді дуже рідко замислюємося про те, як ми говоримо. Та? Ми звикли, наприклад, до якихось анекдотів про нацменшин з дитинства, і ми їх там, наприклад, десь переповідаємо в компанії, хоча дуже часто не замислюємося, що це також є мова ворожнечі. Якісь такі зародковій формі, можливо, в якійсь такій дуже легкій формі, але все-таки це є мова ворожнеча, та? І коли ми там жартуємо з приводу чиєїсь національності, чи з приводу там чиїгось ставлення до якихось там груп, чи так далі, так далі. Це все є. Ми підігруємо цьому всьому, але насправді дуже часто мимовільно. Якщо ми почнемо слідкувати за собою, що ми говоримо,
я думаю, що таких випадків буде менше. Ну, я намагаюся за собою слідкувати дуже. А дивіться, про мову ворожнечі, про толерантність все ж таки більше говорить з року в рік. От за вашими спостереженнями, це якоїсь нетолерантності до нацменшин, до не таких людей, в принципі, людей одне до одного стало менше протягом останніх років. А чи, скажімо, така скажімо, агітація за толерантність не допомагає, а чинить, можливо, якусь навіть протилежну реакцію, тому що люди, якими були, такими хочуть залишатися? Мені здається, що з року в рік ми починаємо більше про це говорити. Ми активізуємося в цьому процесі, та і це впливає дуже позитивно. Ну, от із того прикладу, що зараз мені в голову приходить, наприклад, ще кілька років тому хто з нас дуже активно говорив про те, як по місті пересуватися людям з інвалідністю. Та? Ми собі так собі хіба могли зауважити, що тут, напевно, візочок не пройде, а тут, напевно, людині буде некомфортно. Але, от, наприклад, та ж рубрика Дмитра Щебетюка в програмі Майкла Щура, вона чим відкрила людям очі? Вона відкрила людям очі, і ті зрозуміли, що люди з інвалідністю, виявляється, подорожують, виявляється, вони ведуть активне життя, виявляється, вони ведуть активне соціальне життя, вони мусять пересуватись по місту. І люди почали більше зауважувати, що так, є певні проблеми в цьому. І мені здається, що чим більше ми будемо говорити про те, що є певні проблеми з нетолерантністю, з сексизмом, зі ставленням до ЛГБТ, тим зі ставленням до інших, тим швидше ця проблема буде вирішувати. Плюс є молодше покоління, яке не насичене тим стереотипами, так, скажімо. Ну, друзі, ми маємо завершити цю розмову. Ми говорили про толерантність до нацменшин у львівських засобах масової інформації. В студії у нас була Марина Довженко, регіональна координаторка Інституту масової інформації «Ольдачка Детектор Медіа».